З дефіле під українську музику в актовому залі місцевого інституту почалась репетиція конкурсу для найкрасивіших. У ньому беруть участь 7 дівчат. Серед них і 20-річна Діана Гайдаш. Навчається у виші на 5-му курсі. Студентка вдруге випробує свої сили у цьому конкурсі. Я участвувала вже в 2012 році, коли мені було 15 років. Зараз мені виповнилося вже 20, і я вирішила вновь себе спробувати. Так як тоді я була маленька, зараз я вже виросла і зовсім змінилася. Тоді Діана здобула титул «Міс перевтілення». В цьому році дівчина хоче отримати найголовніший приз. Зараз посилено готується до конкурсу. З хореографом-постановником учасниці опановують мистецтво танцю та дефіле. Ми намагаємося розкрити в кожній дівчині талант. І у нас, помимо нескольких виходів дефіле, ще є і такий конкурс під названням «Минута слави», там, де кожна дівчина показує свій талант. Сложності у нас тільки в тому, що ми займаємося кожен день для того, щоб у нас все було чітко відроблено, все було красиво. Дівчата виходитимуть на сцену в народних костюмах, вечірніх сукнях та в дизайнерському вбранні. Головне – добре продефілювати. А це, каже Діана Гайдаш, не так просто. Наприклад, в пісні різний буває чіт, услышати хорошо чіт. От в цьому, мені кажеться, сложність. І запам'ятати движення точне. Проще. Это дефиле, которое просто обычное. Мы выход делаем в платьях вечерних. Діана впевнена, аби перемогти у конкурсі, дівчата повинні володіти певними якостями. Це витонченість, жіночність та розум. Саме їх студентки демонструватимуть під час конкурсу. Він відбудеться 19 травня о 18:00 в будинку культури металургів.